Чего она, дурочка, кричит? Типенька, тип. Ишь ты, кабак, витаминки. А я вам витамины принесла. Тип. Кабак зимою свежий. А? То самый смак? Ешьте витаминки. Типенька, типа, підходьте, їжте кабак. А не, сейчас натру вам кашу. Вже приходують. Вкусно, Петя? Ой, яка вкусна. Кабакова каша, каже, тільки свіжа. Та не переварена, вітамінки хороші. Ай, хороші вітамінки. Спускайся, Петя. Це старший по дівчатах, які несуться. Він там все контролює, приговорює, пригощає їх. Каже, приходьте, дівчата, несіться. Я тут все у вас контролюю. У кожного петуха є свої обов'язки. А ну, дівки, ви там знеслися чи ні? Опа! Покажу тільки покладок. Ку-ку-ку-ку-ку. Ой, такий у нас петушок. Білохвостий. Мініместний. Давай, спригивай, спускайся. Давай. Ку-ку-ку-ку-ку. Ой, такий хороший мальчик. Тьоп. Тьоп. Щоб стіни не долбали, йдіть, кабак долбайте. Ти що, під відео ти не можеш їсти? А, їж давай. От це хазяїн. Самий хазяйський у мене петушок. Бачите, як він приговорює до курочок? О, і все, зараз вони будуть іти їсти. А той петух там куриць приговорює. А той петух пішов туди. Ну, у нас є іще два петушка. Ми сюди підкинемо. Пускай компанія у них буде побільша. М'ясні міні-кури П-77-76, Хитручкин двор, Хитрук Єлена Україна. Ой, тяк-тяк-тяк-тяк-тяк-тяк-тяк-тяк. Ой, такі наші красавіці махонькі, да? Ой, такі, ой, зернышко знайшов. Ой, зернышко знайшов від кабака. І так приговорюю, хазяїн, ти мій хазяїн. Утю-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 тю. Будете їсти вітаміни, як натуральні, як і дополнительні. Ну все, природні. Будете хорошо нестися, будете нам давати красиве, крепке, хороше потомство. Ну і як хазяйка я. Опа. Ну, тісно. Я як хазяйка буду їсти вкусне м'ясо. Также яичко, яке нам знесуть курочки. Вот, ребята, дома выращиваем птицу сами для себя. Ему вкусно, очень вкусно мини-мясных мясо, оно мраморное. Вот, его можно и коптить, и запекать, супы, холодцы, это вообще отпад. Не шукаю я ни де яйца, я себе развязала руки. А так, це больна тема, де знайти нам інкуб яйцо, де нам знайти, наприклад, цыплят, щоб для себе виростити м'ясну породу птиці. Все у нас є в нашому курятнику. Ну, звісно, для того, щоб мати птицю, треба, звісно, працювати, старатися мати знання, що немаловажно виростити птицю. А також треба і трудитися возле хазяйства.
Иначе, ребята, не як. Що, побіспокоїла тебе куриця, да? Пока ти знесла яєчко, вона тепленько сілася. Ой, курьохи, курьохи, які ж ви грамотні. Ну, не же є яєчко, ні, а на тепленьке, а на свіженьке. Всі сілася. Ой, як вкусно. Ой, як вкусна каша, да? Їжте, їжте. Сітку вам поставлю, щоб ви не розбрасували дорогоцінний корм. Тип-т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 ип. Тут знаходиться чиста порода бресов, і серед них є три курицы, помесь двох пород міні-м'ясні і брезгальці. В случае отбора інкуб яйца ми просто забираємо три курочки і яйцо для інкубації беремо чисто брезгальських, так як петухи у нас іменно бреси. Вот, перша курица помесь, вот вторая курица помесь і вот третя. Вона палева, а лапи сині. У них у всіх трьох сині лапи. Ти хочеш? На. Сорока. Дай сорока, красного ока. Ну, їжиш. Типа. Типа. Типоньки, тип. Делаем обмен. Я уж курочки, а вы мне яйца. Комарики. Ну, а тут серьезные персоны. Серьезные такие персоны сидят. Такие красивые курочки. Белые с красными гребнями. Но курочки наши ще й с синими лапками. Да, курёха? Як тебе звать? Кажи, брезгальская французская курица. Но находится на территории Украины. Хозяйство хитрук Елены. Содержание кур, ну, это, конечно, от пород зависит, высокорослые породы, давайте я уже заберу эти яйца, чтобы вы не засиживали, высокорослые породы, позднесперли куры, это все зависит от породности курей. Сейчас я показываю вам о мини-мясных, и речь идет о бресах. О, тут уже два. Эта курешка снесла яичко, сейчас скажем, яке. А, вот это горяче-горяче. Мітити треба, от курицю зайшли, почаще заходимо, дивимося, якої форми яйцо, правильної форми яйцо, хороший вес. Можна вже цю курочку маркувати, що вона залишиться на плем'я, на інкуб яйцо. Ну, а ця все-таки виясняє відношення. Вона освободилась місце, переходь туди. Ні, не треба так битися, не треба. Туди переходь, о, там освободилась місце, давай. А от і це відьорка, яке було у міні-м'ясних курей, зверху ставила кошолку і насипала сіно люцерни. От що у нас просипалось. У нас просипалось тут чуть палички. Тут навіть я яєчко знайшла. О, і тут скільки от трав'яної. Листочки люцерни. Можна навіть підкормити наших брезгальських. Це є гібридна куриця. Вона такого карамельного цвіту, лапи сині. Що ти тут виїдаєш? А це, ребята, есть меленькие семена дробленки ячменя.
так як курям ми ячмінку спочатку перебиваємо. Тобто ячмінь, зерно спочатку перебиваємо, дуже багато такої шкаралупи, шелухи. От, і потім перевіваємо на вітрові, щоб був вітер. Звісно, тут теряється навіть дуже багато зернишек. Ну і таким способом кури брезгальці виходять, да і будь-які міні-м'ясні виходять сюди. От, їдять. Це для них виходить як клітчатка. Ціп-ціп-ціп-ціп-ціп-ціп-ціп-ціп-ціп, ідіть сюди, ціпеньки, ціпа-ціпа-ціпа-ціпа. От і нічого на хазяйстві не пропадає зря. Ціп-ціп-ціп-ціп-ціп-ціп-ціп-ціп-ціп. Ціпенька, ціп-ціп-ціп-ціп-ціп-ціп. Давай, Петя, зви своїх дівок, зви. Ціп-ціп-ціп-ціп-ціп-ціп-ціп-ціп-ціп.